Так, друзі, на каналі є трохи вільного часу. Вирішили трохи навести порядок із саджанцями. Зараз покажу, що робимо. Так, друзі, зійшов у нас сніг. Так виглядає майданчик з рослинами. Зараз робимо ось ці перші два ряда. Лохи не залишаємо. Там забираємо цю малину і доставляємо повністю, що у нас були 3-4 ряда підряд лохина. А там далі вже будемо наводити порядок із малиною. Так виглядає лохина, лист повністю опав. Саджанці добре себе почувають. Ось дивіться, яка оплана однорічка. Трохи підрівняємо майданчики, трохи саджанців продали. Вирівняємо, щоб було рівно, красиво. У нас пшехиба. Залишили в районі 600 штук для себе. Будемо висаджувати на маточний корінь, а також будемо висаджувати на у 2 або 5-літрові контейнери, щоб спробувати вирощувати метод, контейнерним методом у теплиці. Посадимо у контейнер або 2-літрові, або 5-літрові. Рік доростимо і тоді вже спробуємо такий варіант. Це в нас ще залишилось маравіла. Не встигли обрізати. Також заберемо клюкву, туї. І зробимо свій порядок. Перше піде у нас лохина, пізніше майданчик зробимо з малини, пізніше клюква і всяка така мєлоч. Ось дивіться, яка клюква потужна. Це бенлір і ховис. Ось дивіться, яка ще ягода. Ягодка ще є навіть перемерша, але досить потужного розміру. Так ось цей фундук щеплений на медвежий горіх, що є, будемо висаджувати. Не встигли цього року, будемо висаджувати на наступний рік. Двогрічку лохини вже немає. Ось ця мапема, що в нас є, будемо висаджувати у однолітровий горщик на дорощування. Трошки роботи є, заки потепліло і зліг сніг. Потроха працюємо. Така однорічка, дивіться, яка коренева. Так що роботи. Заки погода дозволяє, трохи працюємо. Так, трошки підрівняли перші два ряди. У нас тут перший ряд Blue Jay, Blue Crop. Другий ряд у нас йде Dennis Blue до цієї мітки, а далі йде у нас Duke. І зараз підготовили третю лінію. Тут будемо виставляти всі сорта, що залишились. Це у нас Pink Limonade, Chandler, Spartan, Bonus, Blue Gold, Patriot. Зараз почнемо з Blue Crop. Залишили відстань приблизно 40 см між рядами. Зробили орієнтир і зараз будемо виставляти третій майданчик. На майданчик виносимо ось цю солохину, яка була висаджена літком, росла в теплиці добре. Зараз треба освободити теплицю за який час. І вирішили її виставити на майданчик, оскільки трохи місце освободилося. Коренева у теплиці наростає чудово. Ось дивіться, яка коренева. Чуть-чуть пізно визріла, оскільки температура трималася досить хороша, що в теплиці. Зараз винесемо на майданчик. Пагони визріли. Маленька робота кипить. Декілька слів хочу сказати про цю чорну агротканину. В принципі, давали нам гарантію на 2 роки. Як бачите, в досить непоганому стані. І піде зараз третій рік. Так що досить непогано. Хоча ось така агротканина було би краще, ніж це агроволокно. Але третій сезон витримує. Ось так помаленьку саджанці вирівнюємо. Ще, думаю, буде необхідно буде ще і ось цей ряд робити. Так, завершили виносити з теплички. Вийшло 2 лінії. В такому стані. Ще трохи в районі 200 ступ залишилось, необхідно підготувати третю лінію, але там є зараз фундук, зараз будемо відкалібровувати
фундук, який піде собі на посадку, і тоді вже доставимо, як то кажуть, як так має бути.